щоб прославляти небо на землі. Нехай тобою не керують люди, не піддавайся впливу почуттів, не вішай орденів собі на груди і не шукай користі в житті. Прославте Бога на вершині щастя, прослав тоді, коли лежиш в рові, але не слав, коли ти ходиш в масті. Бог лицемірів не шукав собі. Не визволичуй Бога, коли дійсно змиритися не можеш перед ним. Коли у серці Господу вже тісно, будь ласка, не завоюй. Така хвала Його Христа не варта. Він хоче чути вдячних голосів. Будь ласка, не молись, коли не хочеш. Навіщо Богу твій сухий обряд? Не піднімай до неба свої очі, коли ще в тобі ідоли стоять. Не жертвуй Богу те, що не готова віддати без жалю твоя рука. Ти краще залиши собі це вдома. Не схожий нас Господь на жебрака. Не прикривайся іменем Ісуса, коли тобі дорожче власне я. Не звинувачуй Бога у спокусах, коли в тобі іще живе змія. Відкинь усе, що було чи ще буде, живи сьогодні тим, що Бог дає. Прослав Його не так, як усі люди, а як підкаже серденько твоє. Ніщо так не наближує до Бога, веде у царство Господа Христа. Цінуй усім, що у цьому мудрість, в цьому справжня суть. Його любов до нас не має міри. І ти, люби Його без міри, не забудь. Я зібрав це бідненьке Жигулі, вона вийшла, посадили, я її завіз в лікарню, і потім уже дзвонять, що родився хлопчик. І дали йому ім'я Женя. Я дуже пам'ятаю ці дні, і тому досить приємно зараз вже бачити, коли з цього маленького хлопчика виріс такий гарний муж, чоловік, який піклується про свою сім'ю. Мені було досить приємно слухати проповідь Жені, який повинен бути батьком. Ви знаєте, я бачу, що він не тільки говорив, а він розуміє і практикує те, що він говорив. Тому що, скільки я спілкувався з Юлією, вона ніяких нарікань не говорила, а навпаки. Навпаки, я бачу цю сім'ю радісною, які сприймають виклики, які стають перед ними і вирішують їх з ентузіазмом, з надією і з Божою силою. Тому сьогодні досить приємно нам разом молитися про цю сім'ю, і Слово Господнє нам дає авторитет робити це. Молитва над дітьми – це принесення дітей перед Господнє лице з подякою за них і з благословенням їх. Батьки дітей, яких вони приносять, над якими моляться, вони обіцяють перед Богом ще раз і ще раз з кожною дитиною, обіцяють виконувати доручення Господнє по відношенню своїх дітей. Отже, сьогодні ми не тільки маємо обов'язок помолитися,
над цим маленьким хлопчиком, якому дали таке чудове ім'я Натан. Я дивився, Натан, Йонатан, Джонатан, Нейт, нікнейм. Це все один корінь із єврейського «Богом даний». Це дитина, яку вам дав Господь. І мені приємно, що ви сприймаєте так. Сприймаєте якраз за словом Господнім. Це Богом даний. Отже, і відповідальність велика. Ми маємо в Слові Господньому, де записано Євангеліє Луки, 18 розділ, я процитую декілька віршів, три вірші. Луки, 18 розділ, з 15 вірша, ми читаємо такі слова. До нього, до Ісуса Христа, приносили немовлят, щоб до них доторкнувся, а учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус їх покликав та й каже, пустіть дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, як дитя, той в нього не війде. Сім'я Жені і Юлі сьогодні перед нами зробили ще один крок віри. Згідно Слова Господнього, вони принесли дитину до ніг Ісуса Христа, щоб сам Господь торкнувся цієї дитини. Слово Господнє так гарно, ніжно говорить, приносили немовлят, щоб він доторкнувся. Сьогодні дотик Господній до цієї дитини згідно віри батьків, згідно нашої молитви спільної, Біблія запевняє, що Бог вірний своєму Слову. Бог сам слідкує за тим, щоб Слово Його виконувалося, і воно виконується. Тому авторитетом Священного Писання сьогодні ми робимо цю священну дію. Господь благословляє вашого сина. Господь благословляє вашу всю сім'ю. І другий крок, крок віри, відповідальність батьків. Я недаром згадав, що розуміння Жені в тому, що відповідальність. Не тільки мати дітей, а відповідальність перед Господом і виконати те, що Слово Господнє навчає. Тобто, Слово Господнє говорить, виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Так Слово Господнє нас навчає. Бог покладає велику відповідальність. І коли ми читаємо послання до Єфесян, 6 розділ, там написані такі слова, діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. А батьки, не вартуйте своїх дітей, а виховуйте їх в напоминанні, в остереженні Божому. Треба розуміти і бачити, що багато людей не бачать зв'язку між Словом Господнім і практикою. У нас головне крок віри, що Господь, коли приносять його, доторкається. Доторкається Господь і благословляє. Знаєте, автоматично вміння приміняти Євангеліє до життя не приходить. Над цим потрібно працювати. Тобто Слово Господнє розуміти і його практикувати. Само собою воно не приходить. Потрібно вчити, тому що людська натура схиляється, щоб відокремлювати духовні питання від матеріальних. Я завжди повторюю, за моїм переконанням, відношення до матеріального світу або використання матеріальних цінностей якраз показує духовність людини. Є люди, які претендують на високу духовність, а в практичному світі кажуть, ну знаєте, ми настільки духовні, що практичні речі нас не торкаються. Ви за недуховне з нами не говоріть. Але якраз практичне наше життя або відношення як до матеріального світу, як до матеріальних цінностей, як до своїх дітей показує нашу духовність. Якщо ви батько і ваша дитина вас заводить з півоберту, знаєте, як мотоцикл, раз і завівся, то духовність ваша під великим питанням.
Якщо ви батько і вмієте себе тримати, навіть в тих ситуаціях, коли можна нервувати, то ви показуєте, що рівень вашої духовності досить нормальний. Якщо ви мама, якщо ти мама, і вмієш правильно реагувати на потреби твоїх дітей, діти завжди, знаєте, вони хочуть уваги. І Господь в своєму слові якраз і говорить, не дратуйте, це мається на увазі, давайте вчасно увагу. Коли діти хочуть щось вас запитати, в них маса питань. Я якось залишався з вашими дітьми, коли ви йшли, і мені випала така честь. Знаєте, мені було досить цікаво, я хотів чимось їх зайняти. Вони мали досить багато питань. Задавали мені. І вони задавали мені такі питання, на які я не міг дати відповіді. І потім я думав, чи можливо я вже досить старший став, чи як, але в них питання за питанням. І коли я їх посадив за стіл, кожному дав стільчик, вони так серйозно сидять, розважають, розповідають мені. Я собі зрозумів, що ось ці маленькі люди, хоч вони діти, це вже люди. Це вже кожен має якийсь характер, якусь ознаку. І треба на них звертати увагу, як Слово Господнє говорить, не дратувати. Євангелія навчає, що Господь спасає кожну людину відповідно віри, але виховання, відповідальність виховання покладає на батьків. І Господь покладає на вас відповідальність. Молитися зараз за нього, говорити йому, тому що, знаєте, коли вже діти виростуть і стануть більш дорослими, тоді вже ми, духовні, говоримо Богу про наших дітей. Коли наші дітки маленькі, знаєте, коло нас, то наше завдання нашим дітям говорити про Бога. Я вже в такому віці, що я говорю Богу про своїх дітей. Вже вони наслухались, вони знають і всі мої історії. І вони знають, я ще не починаю, а вони кажуть, батько, ми вже це чули. Я думав, що я їм перший раз розповідаю, а це вже не перший раз. Знаєте, то вже більше концентрую свою увагу, щоб Господу розповідати про них. У вас такий етап, що вам потрібно молитися зараз про нього, а чуть-чуть він підросте, розповідати йому про Господа. Хай Господь благословить вас в цьому, і я хочу поділитися з вами, мені дуже подобається. Можливо, я вже і говорив слова, які сказав один із президентів Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган. Взагалі мені цей президент із всіх, які були в Америці, саме більше подобається. Так ось він сказав такі слова: «Свобода не далі від вимирання, ніж на відстані одного покоління. Ми не передаємо її нашим дітям через кров. Треба боротися, захищати і наказувати їм робити те ж саме, бо якщо ні, то одного дня у своєму похилому віці ми будемо розповідати своїм дітям і дітям наших дітей про те, як було колись в Сполучених Штатах, коли люди були ще вільні. До речі, люди вільні, тому що Господь звільнив. Господь дає людям свободу. І я хочу, щоб ці слова ви запам'ятали таким чином. Вміння приміняти євангельські принципи також не передається дітям через кров. Тому потрібно наказувати їм, практикувати, самим прикладати Євангелія до повсякденного життя, щоб в старому віці нам не прийшлось сказати, от як наші діди, як багато, до речі, з нас говорять, були вірні, от як наше старше покоління було великим світлом, це було одного часу. А я хочу, щоб ми могли сказати, і наші діти, і наші внуки розуміють Євангеліє, світять Словом Господнім і живуть щасливо, щоб це
можна було зробити, нам необхідно молитися. І це ми будемо робити. Я хочу попросити церкву, щоб ви встали всі, батьків схилитися для всієї родини, для церкви. Підтримуйте нас у молитві. Я попрошу, щоб мама Юля, батько Женя помолилися, і я буду молитися. Отец мій небесний, я благодарю тебе за этот день, за то, что милость твоя, Господь, являється над нами. Господи, за то, что могу предстоять перед церковью, Господь, и верю, что ты здесь среди нас, Господь. И верю, что ты коснешься своей рукой и благословишь нашего сына, Господь, которого ты дал нам по молитвам нашим, Господь. Ты благословил его, Господь. Когда он еще был в утробе, Господь, ты развивал его, ты меня благословлял, Господь, и рождение его благословил. Благодарю, что он здоровенький, Господь, что он полноценный, Господь, что он радует нас, Господь, каждый день. И мы хотим, Господь, чтобы он прославлял Тебя, радовал Тебя, Господь, чтобы он был Твоим служителем, Господи. Поэтому прошу мудрости, Господь, чтобы Ты дал нам этой мудрости, чтобы мы, Господь, воспитывали его, так как Ты это учишь в Слове Твоем, Господь, чтобы мы направляли его, Господь, чтобы мы не были плохим примером, не были ни в чем соблазном для него, Господь. Научи нас, Господь, этому. Я очень благодарю Тебя за семью мою, которую Ты дал мне, Господь, не заслуживая этого, Господь, и послал нам. Господь, мне послал мужа прекрасного, Ты его благослови, чтобы он дальше был священником в нашей семье, Господь. Меня как мать благослови быть внутренней мамой, Господь, и для девочек, и для сына, Натанчика, Господь. И будь с нами, Господь. Все наши, Господь, Ты видишь переживания и, может, страхи какие-то, мы с Тобой, Господь, и мы знаем, что Ты ведешь нас своей рукой, Ты не оставишь нас, Господь. И в этом наша вера, надежда, упование на Тебя, Господь. И благодарю за то, что мы имеем жизнь вечную, Господь, и где мы будем все вместе, Господь, под лицом Твоим, Господи. Слава Тебе за все. Еще раз благодарю и прошу во имя Иисуса Христа. Аминь. Отец Небесный, мы гостим пред Тобою, пред Твоим лицом мы приносим Сына нашего, которого Ты нам дал. Мы благодарим Тебя, Господь, за святые благословения. Мы не заслужим их, Господь. Мы благодарим Тебя, что Ты нас обильно благословил. Ты нас благословил детьми, девочками. Ты благословил нас мальчиком, там, Господь. Я благодарю Тебя за него. Прошу Тебя милости Твоей, прошу Тебя благословений Твоих на него, Господь, чтобы он вырос во славу Тебе, чтобы он, Господь, вырос во славу Царства Твоего Небесного. Прошу Тебя, Господь, чтобы Ты хранил его все дни жизни его, сколько Ты ему назначил, Господь, чтобы он прославлял имя Твое, чтобы через него был свет, Господь, Твой, чтобы он был украшением Твоего учения, Христос. Я прошу Тебя, благослови нас, Юлий, правильно, Господь, передавать ему Слово Твое. Помоги нам, Юлий, быть примером для него и на словах, и на делах, Господь. Прошу Тебя, даруй мудрости, все необходимое для того, чтобы нам возрастить его, Господь, Тебе, и чтобы душа его спасла, Господь. Мы просим Тебя, чтобы Ты коснулся его сердца в свое время, Господь. Мы просим Тебя об этом во имя Иисуса Христа, наш великий Бог. Аминь. Господи, имя Иисуса Христа, нашего Господа и нашего Спасителя, мы молимся и просим, чтобы Ты, згідно Слова Твого, доторкнувся цієї дитини, цього маленького хлопчика Натана, якого, ми віримо, ти дав Жені і Юлі. Я тобі дякую за їхню сім'ю. Я тобі дякую, Господи, що вони розуміють істинне Слово Твого і що ми бачимо Твоє благословення над ними. Боже милосердний, ми просимо, щоб Ти давав їм мудрості виховувати і цю дитину для слави Твоєї, щоб так, як вони розуміють Євангеліє, і практикують його в житті, вони продовжували це робити для слави Твоєї і для благословення своїх дітей. Ми сьогодні молимося про цього хлопчика і просимо, Господи, благослови його. Благослови, щоб він розвивався і виростав для слави Твоєї, щоб завжди він міг навчатися і розуміти істинне Слово Твого, і щоб він міг бути покликаним Твоїм служителем для світла, для правди Твоєї. Боже, благослови його здоров'я, благослови його, щоб він дійсно був оцим Тобою даний,
щоб це ім'я, яке дали батьки, відповідало дійсності. Ми все це просимо в ім'я Ісуса Христа і для Твоєї слави, і для благословіння. Амінь. Амінь. Дякую. У нас там ще книги. Це вірш про родину. Я хотіла розказати для Юлії, для Жені, для їхньої сім'ї. Тому що ну, ми знаємо всі цю сім'ю, і вона якраз як сад той цвітучий. І у цьому вірші кажуть, що це для цілого світу вінок запашний. І воно так є у вашій сім'ї. Ми дуже раді за вас і хочу цей вірш вам на пам'ять. Родина, мов сад той у цвіті барвистім, росте, розцвітає, приносить плоди. Тоді, коли сонце із неба причисте, теплом зігріває розкішні сади. Щаслива родина, де Бог живе в домі, де Біблію радо читають щодня, де діти і батьки живуть по-святому, де місця не мають недобрі діла. Щасливий той дім, де всі моляться Богу, і для Бога Всевишнього мають вівтар, де перше місце відводять для Нього, і життя віддають своє Богові вдар. Щаслива родина, яка знає Бога, це церкви і народу фундамент міцний, до щастя і добробуту вірна дорога, для цілого світу вінок запашний. Амінь. То серегіни, та ліка, а побуга не чашить, та любові не маю. То ми треба прокувати носити вниз і все знання. І комерші вірю, що працювати працювати, та любові не маю. То пожитка не наматиму. То я ніщо, кирзом сюрітки свої, якої здав серці у нас паря. Ти розжитку на мату мужану, пише коринчан. 17.1.3. Любов довготерпить, любов не милосердує, не завдрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нічим, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, що правдою, усе зносить, вірить у все. Сподівається, що усе терпить. Ніколи любов не перестає. Просто існує замовкує. Не припиняться, у чому існують, замовкують. Ось існує знання, то стосується. 1 Коринтян, 13. 4-8. Амінь. Радость, радость, серце єсть моє, серце єсть моє, серце єсть моє. Радость, радость, серце єсть моє, радость на Христа Христову. Ти ж без моє знаміння, сила десь моя. Радість, радість, серце єсть моє, радість.
Дякую, ми послухали проповідь про любов, що вона була, що вона повинна бути жертвена, безумовна і ні в якому разі не лицемірна. А також ми побачили оцю повноту Женю, Юлю і маленького Натана. Це також таке благословіння для нашої церкви і співи Дениса, Даніка і Тимофійчика. І от ми знаходимося на цьому життєвому шляху, і ми очікуємо цієї блаженної надії з'явлення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І кожен момент в нашому житті ми здаємо екзамен. І от як ми здаємо екзамен, можна сказати, стосується сьогоднішнього нашого повністю зібрання. Вірш називається «Екзамен». Училась 20 лет, экзамены сдаю, и, вытянув билет, пред Господом стою. Мне материал знаком, и очень прост вопрос. Откуда в горле ком, отвечу ли Христос? Вопрос один – любовь. Умею ли любить друзей своих, врагов, с улыбкой в сердце жить. Я знала, час придет экзамены сдавать. Господь ответа ждет, мне нужно отвечать. Но я на этот раз ответить не могу. Как стыдно мне сейчас пред Богом быть в долгу. Вопрос один. Умею ли любить друзей своих, врагов, с улыбкой в сердце жить. Друг равнодушен стал, обидно, слезы лью. Ни сердце, ни уста не говорят «люблю». Ударил враг меня, кричал, был полон зла. Другую щеку я подставить не смогла. Господь меня учил дарить любовь и свет. Одним дарю любовь, а для других их нет. Одним дарю я свет, а для других их нет. Нужны мои дожди и злым, и добрякам. Я добрым дам воды, а злым порой не дам. Училась, вход в сердце тесным стал, как узкое окно. Оно, как у Христа, широким быть должно. Училась столько лет, в учебе не спала. И легкий взял билет, экзамен не сдала. Я в сторону гляжу. Глядеть ли на Христа мне? Сама себя сужу, сама оценку ставлю. Ох, далеко не пять. Мне нужно вновь учиться, опять быть у Христа прилежной ученицей. Пойду к своим друзьям, согрею ближних я, врагам подставлю щеку, но краткие стали сроки. Не два десятка лет, чтоб жизнь свою проверить. Возьму любой билет, экзамен сдам, и я верю. В Слові Господньому, в євангельській науці. Ми зараз будемо молитися про них. Я думаю, що ми дамо можливість їм на хрещенні, коли вони будуть приймати хрещення, коли вони будуть молитися, ви їхній голос почуєте. Благословений Господь, ми приходимо до Тебе щирою подякою за те, що Ти побудив серця ось цих молодих людей приєднатися до церкви Твоєї. Ми дякуємо, Господи, за їхні бажання засвідчити перед Тобою, перед духовним світом, перед церквою, що вони вмерли для гріха і воскресли для нового життя. Ми дякуємо за те, що вони хочуть вступити у заповідь з Тобою і виконати заповідь Твою згідно з Слова Твого. Ми молимо і просимо Тебе, благослови кожного з них, зокрема. Ти знаєш, це є духовна боротьба,
І ми просимо, щоб Ти підкріпив їхні сили, благословив їх і дав їм твердо до кінця, Господи, звершити свій намір. І там, через тиждень, де вони будуть вже вступати в заповідь з Тобою, приймати святе водне хрещення. Ми просимо Тебе благослови і церкву, щоб ця подія вона була благословенням для всіх нас, для тих, хто славить ім'я Твоє. Господи, просимо Тебе і надалі благословляй всіх нас. Ім'я Твоє буде прославлено і возвеличено, як вічно живого Бога, Отця і Сина, Духа Святого. Амінь. Дякую за нашу дочку, Господи, благослови її, дай нам розум і правильно її виховувати. Дякую за своїх батьків, слава вовіки тобі. Амінь. Батько Небесний, так вдячний тобі, щиро за твій благословення цього часу, на моїй сім'ї, Господи, за твою поклоню, Господи, за власне цю дочку, Господи, прошу, дай милості нам і батькам бути розумними, мудрими батьками, Господи. Прошу Твого благословення на неї розвиток і майбутнє життя, Господи, пошли її добру долю. І нехай Тобі буде прославлено також її житті нашій сім'ї, Господи. Будь з нами надалі, слава Тобі за все. Амінь. Господи, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти так благословляєш нашу церкву. І ми чуємо голос дітей в нашій церкві. Це благословення. І сьогодні сім'я Андрія і Жани дякують Тобі про цей скарб чудовий, який Ти їм дав, про цю дівчинку Нетової. Господи, благослови її Твоїм благословенням. Ми хочемо, щоб дотик Твій був до цієї дитини, і це було очевидно, щоб цей скарб дійсно був для цієї сім'ї від Тебе і Твоє благословення. Господи, так як ми в Слові Твоєму прочитали, що діти – це подарунок від Тебе. Діти – це Твоя спадщина. І вони можуть вже нею користуватися. Дай, Господи, щоб і Андрій, і Жанна мали від Тебе мудрість виховати цю дитину для слави Твоєї і для радості їхньої родини. Господи, дай, щоб коли вона виросте, вона вірою могла сприймати Твої істини, щоб вона була дитиною Твоєю для слави Твоєї і мала добру долю і щастя в своєму житті. Сьогодні ми її благословляємо іменем Твоїм, іменем нашого Господа Ісуса Христа, для Твоєї слави. Амінь. Слава це в нашій церкві, тому що ми любимо Тебе і хочемо прославляти Твоє святе ім'я, тому що Ти цього достойний. Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь. З миром Божим. Вітайте одне одного.